Коли я чую слово «суддя», мені вже становиться страшно, бо я вже знаю, що це людина, яка не дуже хороша. Мені здається, що просто треба прожити ще 100 років, і коли нейросеті вже будуть судити. Тупіцькому, значить, позвонив Коломойський і вставили йому от такий от пістон. Фозі, чи ти користуєшся партійним додатком демократичної сокири? Я от думав, коли чергове думав, чому в мене нема депозиту. Друзі, доброго дня! Якщо ви знайшли це відео випадково і досі ще не підписані на канал Демократичної Сокири на Ютубі, негайно зробіть це, тому що в ефірі Сокира Шоу з Антоном Колумбетом, Антоном Швецьом і нашим поважним гостем Фозі. Во, дякую, що ти з нами. Третій. Давно сидів. В третій раз, так, за 20 хвилин. І сьогодні ми з вами будемо говорити про речі, які є надзвичайно незрозумілими широкому загалу. І саме через те, що вони незрозумілі широкому загалу, у цього самого широкого загалу із їх рідненьких кишеньок дістаються ті самі бюджетні гривні, які потім опиняються в кульочках, які носять на одному мутні чувачки в піджачках. Антон Швець розкаже нам, як цьому запобігти, що саме сталося і хто в цьому винен. Коротка відповідь – ніяк. Але ми будемо боротися, то ми обов'язково переможемо. Фозі, чи в тебе є банківський депозит? Ні. Що, а колись був? Ні. Ви взагалі ніколи не був? Ні. А гроші є в тебе? Чекай. Чекай, а я гроші в тебе? Налік, бо... Таких грошей не було. Це типу людина пережила 90-ті роки і зберігає все в золотих зубах, вирваних у циган. Ну, як це може? Чекай, а як ти за Uber платиш? Я не користуюся Uber. Криптоанархіст серед. Не розумію. А в Макі замовлення робиш? Чи в Глова? Та нальчикам за все платять. Коротше. Фозі – розумна людина. Але, Фозі, що ти знаєш про Конституційний суд? Я знаю, що зараз в нас все може гавкнутись через фонд гарантування вкладів. Він був на суму, я от думав, коли в чергове думав, чому в мене нема депозиту. Можна ж так, скільки там, 200 тисяч гривень гарантує? Так, так, я думав, ну можна ж, а потім ні. Ну, а насправді можна вдуматися. Фонд гарантування вкладів за увесь свій час, який він пропрацював. І пропрацював він не так багато років. Там, ну, там, насправді він працював 5, там, максимум 6 років, да, там, з 8. За цей час він повернув 98 мільярдів депозитів. Значна частина вже поверталась по 25, але частина зовсім за другим курсом поверталася. І це розповідає про те, наскільки стабільна була наша банківська система раніше. Коротше, що насправді сталося? Насправді сталася проблема, бо у нас голова Конституційного суду, бувший прокурор Куйбишевського району Донецької області, а потім і суддя із Куйбишевського райсуда, он чорт. І так. Такое вот печальне начало. І, як оказалось, именно этот чорт порешував в Верховному суді по ділу Суркісов. Але стараннями демократичної сокири, активістів, СМІ, Міжнародного валютного фонду, посольств, банків, Сороса особисто іменем його, стараннями всіх цих людей це не сталося. Так. І тому Тупіцькому, значить, позвонив Коломойський і вставили йому от такий от пістон. Тому гражданин Тупіцький, суддя, почав відкривати всі провадження до Конституційного суду, головою якого він є, тупо всі провадження, в яких є слово «банк». Пофіг якого року, пофіг закритий чи відкритий, пофіг все, коротше, все, що тільки можна, лиш би насолити Національному банку, Фонду гарантування вкладів і всього остального. Вишенка на цьому торті должно було бути признання неконституційним антиколомойського закону. Але, щоб скрити це, або щоб показати Коломойському, що там, типу, стронг, щоб показати хлопцям, що вони не здалися, ну, іншим корупціонерам. Ну, ж показати, що ти все ще крут, значить, що ти все ще щось можеш. Щоб цього не було, вони почали додавати всякі інші провадження. І серед цих проваджень з'явилася відміна фонду гарантування вкладів, який, ну, насправді допомог великої кількості небагатих українців повернути свої депозити. І якщо буде 30 червня винесене рішення про фактично ліквідацію фонду гарантування вкладів, бо весь
закон про фонд гарантування буде визнаний неконституційним, то це тупо буде колапс. Не знаю, це утопія. Люди не повернуть гроші. Це раз. Це просто зруйнує... Тупо все. Рештки банківської так. системи України. Це ж всі побіжуть в банки зразу гроші знімати. Мені здається, що це... Ну, хочеться сподіватися на те, що це неможливо. Ну, насправді це не дуже можливо. Минулий склад Конституційного суду, коли прийшло... Ну, тупа скарга така прийшла від Верховного про признання фонду гарантування вкладів неконституційним, вони тупо його завернули зразу, цілком, сходу. Вони сказали, ми не будемо розсматривати. Але Тупінський... Після розмови з Коломойським, коротше, тупо відкрили його заново, і вони будуть 30 червня його розглядати. І в них є позиція, що так його потрібно відміняти, бо він неконституційний. Ну тут одразу ж самозбиваючеся пророчество, так би мовити. Тобто варто про це оголосити достатньо голосно, наприклад, що там розглядається таке питання, що відбудеться. Люди, по-перше, побіжуть в банки знімати депозити. Ну, це перше, що роблять розумні українці, навчені, скажімо да. так, да, попередніми Тіського, роками. Як у фонді депозитів нема, почнуть міняти гривну на долар. Звісно, і назад. Тобто, і оцей от процес одразу курс повзе, тому що всі починають, якби той. Ну, а банки реально валяться, тому що всі побігли їх знімати депозити і так далі. Ну, тобто, так було вже неодноразово. Банківську систему починає лихорадити. Інші люди, які думали, що не треба панікувати, бачать, що це відбувається, і думають, блін, це ще мій шанс, і остаточно довалюють. Ну, тобто, повторюється. Потім виходить фонд цей каже, I'll be back. А потім виходять вкладники обманутих банків на вулиці, починають мітингувати. Ті, хто з інших банків, починають їх ненавидіти, тому що кажуть, ходять, і тут дорогу перегородили, я їду на своєму гелікі. От все, ходять тут какие-то з флагами. От, починаються бійки, там, ну, в общем, все хорошо. Ну, дивіться, друзі, я думаю, що цього не відбудеться. Ну, я реально не можу навіть повірити в те, що такий сценарій. Це такі граблі. Да, що на такий сценарій піде суддя Тупицький. В принципі, він же ж, не дивлячись на своє прізвище, ще планує пожити. Це $40. Да, і в Україні якби пожити, ну, тобто, а не десь там за кордоном. Тому що за кордоном там зразу Інтерпол і неуютно, а в Україні можна залишатися суддєю. Насправді, ніхто не мог повірити в те, що це правда, але ті люди, поважні, експертні, які намагаються дослідити це, ось як я, наприклад. Або... Ні, типа, ну, ти чим більше розбираєшся в цій фігні, ти тим більше починаєш вірити, що ці дебіли можуть. Ці дебіли реально можуть. І навіть сьогодні з заявою вийшло американське посольство, яке сказало, що, типа, пацани, ми побеседували з головою фонду, значить, гарантування вкладів, і ми говоримо, що нам не нравиться, любые попытки его отменить. Эй, братан! Скажем нет внешнему управлению. Я был против этого до появления американского посольства. Вот теперь я уже сомневаюсь. Не, на самом деле у пана Тупицького проблема с зовнішнім управлением дуже давно, бо да. Його кар'єра почалася з того, що він посадив якогось чувака, який, значить, типа, якого спіймали з 5 примірниками газети. А, «Голос України», так. Бо це була передвиборча кампанія пана Кучми, і це був, коротше, типу, піддільний випуск «Голосу України», де було написано, що Кучма помер від алкоголізму, і замість нього сидить двійник. Да. Чувака поймали з 5 цими газетами, і суддя Тупицький спочатку його відпустив, а коли йому, коротше, від Кучми позвонив Янукович, тоді ще простий голова Донецької ОДА, він змінив своє рішення і дав чуваку 5 лет условно. Звісно, чувак тут же пішов до... Рік екземпляр, це логічно. Да, да. Було б 6 газет. Ну, зато у чувака було, що почитати. Ні, чувак пішов до ЄСПЧ, і ЄСПЧ, звісно, винесло рішення, що суддя Тупицький, коротше, типу, винес неправосудне рішення під тиском. Па-бам! Ну, всім пофіг. А от як ти думаєш, чому так відбувається? От суддя, він же ж якби, от, ну, суддя, це от, ну, для мене, там, да, поки я був маленький і думав, що суддя це як суддя Дред, який от, там, кращий з людей, який там еталон, що таке хорошо, що таке погано, тобто такий от моральний імператив класичний. От чому так трапилося, що у нас, коли я чую слово суддя, мені вже становиться страшно, бо я вже знаю, що це людина, яка не дуже хороша, переважно корумпована, 100% з якимось огидним бекграундом і так далі.
далі. Хоча має це бути навпаки. Чому так трапилося? Ти ж постарше, якби. Де ти був, коли? Чому читав? Читав Джека Лондона, там в «Білому клику» був мудрий суддя, і я тоді теж думав, що от судді – це, мабуть, найбільш мудрі пожилі люди. Ну, в нас є Україна, є суди України. Це паралельна реальність. Ніхто не йде працювати суддею за заробіток. Мені здається, що чесними суддями в нас вважаються ті, хто не кидає. Про що домовились, то й робимо. І це паралельний світ, подолати який. Це навіть гірше за ринок землі. Здавалося, що ринку землі в нас ніколи не буде. А суддівська система – це… Можна було там Усаму Бен Ладена заколбасить, а українську суддівську систему да. Поки ні. Мені здається, що просто треба прожити ще 100 років, і коли нейросеті вже будуть судити. І все. Тут фігня вопрос. Я б хотів пожити це просто. Найбільш реальне, на мою думку, рішення цієї проблеми. Саме так Фозі завуальовано сказав, що перемогти корупцію в українській суддівській системі можна лише тоді, коли там не залишиться жодного живого судді. Знаєш, це був прикол, що типу, суддям мало платять, тому вони беруть хабарі. І як реакція на цей прикол була оця от європейська практика, там цілий закон про судову систему, я пам'ятаю, який там пільг більше, ніж у депутатів. Там соціальні гарантії. Їх же тепер доглядати не можна. Вообще. Їх родичів. Це от іменно от з небес спустившийся ангел, якого ми всі палі ніцькі, от стопами лобзаємо його. А він, значить, судить там. І ще й грошенята отримує реально нелюдські гроші щомісяця і так далі. А нічого не допомогло. Ну, тому що каста закрита. От, знаєш, ну, тому що от мені майже неможливо стати суддею. Бо кромі пряника нужен кнут. Ви розумієте, їм як платили мало, так і платять мало. Ну, просто раніше мало це було 1500 гривень, тепер мало це десятка. Да, сидіть так суддя, так, ну, потребності-то теж зростають. Ми сподіваємося, що серед суддів Конституційного суду є чесні, відповідальні судді. Саме тому 30 червня ми будемо під Конституційним судом, щоб пан Тупіцький не зміг забрати голосів та винести неправосудне і катастрофічне для країни рішення. Сподіваюся, що ви будете там з нами разом. А зараз ми переходимо до конкурсів. Друзі, минулого разу ми питали вас, якщо ви є критиком Мінського процесу, який вихід з ситуації бачите саме ви? І коментар переможець у нас – це користувач Кирило Пиршев, який написав: «Достатньо дочекатись висновків суду в Гаазі. Наші вороги самі себе підірвуть розігритими пуканами». Пане Кирило, це надзвичайно оптимістичний сценарій. Як знати, чи буде він? Так, тим не менш, ви перемогли. Будь ласка, напишіть нам в коментарі, як з вами зв'язатися. Ви отримаєте приз. І оголошуємо наступний конкурс, друзі. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Бачимо, що підвищення зарплатні не допомогло нам вилікувати судову систему в Україні. А що ж, на вашу думку, допоможе? Як розв'язати проблему корумпованості суддів в Україні? І цього разу є за що поборотися, тому що призи реально суперексклюзивні. Це наша футболка з партійного мерчу та особливий, ексклюзивний та помацаний особисто руками, власне, Фозі, бафи прямо з його там якоїсь майстерні, де таємної, де він записує нові шедеври нашої вітчизняної музики, а лівою рукою кліпає вам бафи. Тому напружуйтесь. О, кстати, Фозі, чи ти користуєшся партійним додатком демократичної сокири? Я не люблю додатки. Дозволи не люблю давати. А, дозволи. То наш партійний додаток не требує ніяких дозволів, тільки паспорт треба відправити. І картку з двох боків. І ЦВЦ-код, звісно. Ні, насправді ні, ЦВЦ-код не потрібно, але паспорт так, потрібний для ідентифікації. Бо у нашому додатку можуть проходити вибори, і ці вибори пройшли. За допомогою партійного додатку у нас був переобраний голова Харківського осередку. Це дуже потужний сигнал для усіх інших осередків, голови яких також будуть переобрані на демократичних виборах. Бо додаток демократичної сокири – це справді інструмент внутріпартійної демократії. І це є тільки в нашій партії і тільки за допомогою партійного додатка, який ви можете знайти в App Store чи Google Play,
тупо набравши в пошуку «демократична сокира». Або посилання на це будуть у описі цього відео. Братушки і сеструшки, з вами була «демократична сокира». Десь отут у нас знаходяться посилання на попередні випуски. А ще не забувайте підписуватися на наш інстаграм, на наш телеграм, можливо, навіть на наш тікток, якщо він у нас є. Немає, кажуть, а зря, кстати, ми симпатяшки. З вами були Антон Колумбет, Антон Швець та Фозі. До зустрічі. We'll be right back.